Ви згадували про те, що маємо запитання є одразу відповідь, запитання, і його краще вони закидають комітет законодавчим поправочним спамом, я більш ніж впевнена, що там будуть просто тисячі правок, тому що кожен депутат думати, як йому нічого уникнути. Потім комітет буде тривалий час розглядати ці тисячі правок, потім буде виписаний в справу, буде можливо проголосований в другому читанні, невідомо як. Я ж